щось тут 1,5 метри. Має бути як? Має бути 0,5 метри. Із рулеткою поміж могил ходить Катерина Кулішова. Вдова героя заміряє відстані між похованнями та визначає їхню реальну ширину. Ось тут в нас 1,45 метра. Що це означає? Це означає, що фірма Ritual Service Plus робили все по хапцем. Вони робили якнайшвидше для того, щоб від них відстали. Вони відмивали гроші спочатку на похованнях хлопців, зараз хочуть відмивати гроші на встановленні споруд. Усе тому, що військовий цвинтар владці хочуть перетворити на сучасний меморіал, говорить жінка. Хвилюється, що через це може втратити реальне місце захоронення чоловіка. Вони хочуть підрівняти добре тоді, чому родини повинні приходити до пустого місця, а не до своєї рідної людини. Фактичний план сектору та те, що є насправді, воно не відповідає дійсності. Тому що фірма-забудовник, вони копали ями навіть без будь-якої розмітки. До речі, про ці плани міської влади Катерина разом із іншими родинами загиблих військових дізналася лише на початку вересня. Абсолютно випадково, коли потрапила на засідання робочої групи, де затверджували фінальний проєкт. І, м'яко кажучи, була шокована. Воно видно, коли земля розглядає, воно видно, де сама маїна. Але у нас дуже огромне зміщення. А це і ті самі збори, де влада міста, підрядники і скульптор нарешті разом із родинами загиблих уперше за рік обговорюють готовий проєкт меморіалу. Нам не подобається колір Горівського гранита. Виглядає кривавий крест. Нагадує Червону площу Радянський Союз. Один варіант пам'ятника, що того, що цього нам предоставили. Ось цього вже зробили глину. Все, буде ставити. Який другий варіант? Третій. Були варіанти? Гранітні конструкції, ці лавки, каплиця, ритуальний майданчик та ще багато чого. І все у червоному кольорі традиційного радянського стилю. Обурюються люди, а головна скульптура наче під копірку здерта з інших, вже існуючих до цього пам'ятників, каже удова героя Марія Рекман. І коли мені показали цей проект, цю статую, це не можна назвати скульптурою даного архітектора, це жертва. Я йду не до жертви. Я йду до Янгола, я йду до воїна, до сильного, мужнього, сміливого. Я йду до чоловіка, який поклав заради мене життя. А не людина, яка принизила себе, стала за спину когось і померла. Ні. Вони хочуть прибрати лавочки і зробити так, я поняла, по кругу, по периметру. А це біля могили сина у скорботі Наталя Головко. До нього, говорить, чи не щотижня їздить за 70 кілометрів, бо у рідному селі через потужні обстріли поховати не було можливості. Однак подолати такий шлях до цвинтаря людині у віці уже непросто. А тут ще й дізналася, що лавку, яку встановила поруч із могилою, повинна тепер прибрати, бо вона не відповідає новому проєкту. Я могла там сісти або там, а як я хочу тут, так мені на пам'ятник сідати? Вони сказали, що вони закуплять стула. А як є такі поминальні дні, Пасха, ми захисників своїх споминаємо, приходимо до них. Ось навіть дивіться зараз, скільки людей, да? Що ті 100 стульів? А як бабушка захоче прийти до внука, так бабушка стулом повинна прийти. Родичів загиблих проєкт меморіалу не задовольнив. Зчинився скандал, перелякані підрядники стали запевняти, що будь-якого дискомфорту люди не відчують, особливо із перенесенням надгробків. Їх не чіпатимуть. Можливо, є трохи зміщення, але всі сектори відповідно до майбутнього проєкту були зроблені по секторам, тобто там є сектор там 8 на 9, 10 на 9, вони відповідають цьому проєкту. Коли будуть вже безпосередньо робитися замощення та бетонування оцих всіх могил, всі крести будуть
залишатися на місці. Тим часом, за інформацією з неофіційних джерел, підрядники поспішають отримати кошти з будівництва, бо закінчується бюджетний рік. Причому вартість матеріалів вказали за завищеною ціною, пише видання «Наші гроші», яке займається корупційними розслідуваннями. Будівництво меморіального комплексу спочатку оцінили у майже 128 мільйонів гривень. Потім його ціну знизили до 80 мільйонів. Але у заниженій вартості виконавці заклали свій інтерес, підрахували розслідувачі. На одній гранітній плиті Стоківського кар'єру переплата складає майже 1900 гривень. На плитці Покостівського граніту більше ніж 4,5 тисячі гривень. А на полірованому бордюрі – 3400 гривень. Показово, що власники цих підприємств є ще й підрядниками будівництва меморіалу. Співпадіння? А скільки коштів вже поділено? Скільки коштів вже розпиляно? Наскільки я знаю, левова частка Токівського гранітного кар'єру є часткою братів, які тримають ритуал «Сервіс Плюс». І це не є тайною. Це не є великою таємницею, всі про це знають, всі про це розмовляють. При цьому якість хреста з граніту, який пропонують встановити на кожну могилу, не витримує жодної критики, додає Катерина Кулішова. Ось так виглядає, не пройшовши і півроку. Він зламаний? Так, на декілька частин. Вони кажуть, що він досить довготривалий, але, на жаль, він як самостійна споруда, він не є. Та головне, що зараз бентежить родини загиблих – це недобудований паркан навколо цвинтаря, низка могил, розташовані у притул до котлованів. У разі погіршення погодних умов їх може просто змити. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11-го каналу.